Привіт, слава Україні, слава Збройним силам, які, власне, забезпечують цю славу Україні. Бо без Збройних сил не буде України. Катерина Соляр. Тут на місці. І Роман Цимбалюк тут, теж зі мною. На місці і поруч з тобою. І ми продовжуємо мегазбір «Можем повторити», який організував фонд «Притули» Сергій Стерненко і Ігор Лаченков. Збираємо на 100 таких дуже цікавих апаратів, які летять на 800 кілометрів. І, увага, несуть 30 кілограм вибухівки. Збираємо, тому що, а хто крім нас? Це не означає, що я змінив свою думку, що держава має ухвалювати комплексне рішення для того, щоб зборів було більше, не і зборів, і дронів. Тому що 100 дронів – це дуже добре, але це мало. І в мене є власна математика, яка, в принципі, у відкритому доступі. Щодня нас атакують по бойовому заряду під 30 дронів іранського походження. І ми не маємо пасти задніх. Я просто до того, що збираємо. Але вимагаємо від держави правильних управлінських рішень, які ці всі речі будуть ставити на системну основу. От так. Мені зараз пригадався дитячий мультик про ялинку новорічну. Маловато буде. 100 безпілотників – це, звісно, добре, але маловато буде. Ну, так воно і є, ну, об'єктивно. Тобто, ну, звичайно, можна тут подумати, помріти, військовим дати декілька парад, що треба спалити на території Росії в першу чергу. З іншого боку, вони і так знають. Але глобально зброї, по-перше, ніколи не буває забагато під час війни, і нам, мабуть, її завжди буде не вистачати. Але, ще раз, ресурсів в цій державі достатньо маловато, хотілося б більше, але якщо ми правильно розпорядимося тим ресурсом, яким є, то все буде гаразд. Ну і тим більше ми не самі, нам тут на допомогу приходять хто? Правильно, наші американські друзі, які на це все подивилися, на ці жахіття, на цю ризанину в Ізраїлі. І, як пишуть американські ЗМІ, зараз Білий Дім розглядає можливість об'єднати допомогу Україні та Ізраїлю в один пакет. Ну, я так розумію, що це робиться для того, щоб ті самі трампісти і ті, хто проти нашої держави, ну, не могли... Мали мінімум впливу на ту ситуацію. Звичайно, тому що проголосую проти Ізраїлю, то тоді цих людей просто продадуть анафемі в американській політиці. Хоча, ще раз, якщо врахувати ці іранські дрони, які летять до нас, врахувати, що Хамас діє спільно з Іраном, ну, якось воно, знаєте, Росія, Іран, вість зла. І дійсно, якщо ми вже говоримо в такому широкому плані, то цей зв'язок, він очевиден. Цікаво, що Катю Джо, наш любимий дедусь, здається, він ніколи на нас не заощаджував, він так діяв дуже... іноді повільно, дуже багато думав, але насправді не заощаджував. І зараз теж не збирається робити. Ну, як дідусі, знаєш, я не знаю, я просто згадую свого, коли приїжджаєш до нього в гості, він так побурчить, але якісь гроші тобі на виході з квартири все одно всуне. Візьми, на бензин буде. Угу. І ти брала, Катя, там гроші на бензин. Ну, що ж я буду дідуся ображати? Правильно, згоден. Ну, в нашому випадку, зрозуміло, це трошечки за сімейними зв'язками і цими нашими традиціями. Але, як би там не було, зараз американці пишуть про те, що вони розглядають внести, після обрання спікера Сенату, внести в свій парламент об'єм допомоги від... Увага, від 50 до 100 мільярдів доларів. Ну, фактично, це на декілька років війни. З одного боку, ти так і думаєш, блін, це буде дуже довго, але краще готуватися до гіршого, ну, а сподіватися на краще. І от ця історія, те, що Білий Дім пов'язує Україну з Ізраїлем, вона цікава. В чому? Це просто фантастика. Як з'ясувалось? Нацисти – це не тільки українці, за думкою російських пропагандистів, а точніше інформаційних злочинців. А нацистами тепер
називають і євреїв, наших дорогих ізраїлітян, бо вони порушують права людини, вони наносять удари по сектору Газу, а вони влаштували блокаду на цій території. Вони багато чого зробили, що дійсно веде до смерті, в тому числі цивільного населення. Ти уявляєш, що нас чекає попереду, от дивлячись на всю цю ситуацію? Чим ближче ми будемо до кордону 91-го року, тим більше буде отаких от нападів з боку правозахисних організацій про те, що так не зя. Я переконаний, що Грета буде на нашому боці. Хоча от читаєш оці новини, Human Rights Watch звинуватив Ізраїль в військових злочинах. Я просто до того, що так, війна завжди це смерть, смерть і смерть. Але оці правозахисні організації, вони дуже часто роблять так. Вони роблять вантаж. Першу частину, оце жахіття, яке трапилося, вони якби відкладають в бік, ну коли це вже було, ну і взагалі ви ж не маєте діяти таким чином. Але ж ну, всі мають відповідати за свої дії. І, як мені здається, Хамас ніхто не заставляв, не змушував атакувати і вбивати жінок, дітей і чоловіків в Ізраїлі. А тут от така от річ. І те, що російська пропаганда, тобто російська держава, вона повністю солідаризувалась з Хамасом, це такий цікавий тренд. Таке враження, що терористи завжди знаходять спільну мову з терористами. І навіть от Оля Скабєєва теж категорично проти повітряних атак по сектору Газу. Та ладно. Серйозно? Нетаньяху ввел в действие параграф 40 Алиф, и теперь армия Израиля может действовать самостоятельно, получив полную свободу действий. В прошлый раз, для понимания, этот параграф вводили в действие во время войны Судного дня, то есть 50 лет назад. Граница с Газой. Стягивается техника Цахала. В Израиле объявлена всеобщая мобилизация. Прямо сейчас сектор Газа ВВС Израиля равняют с землей по принципу «вот на кого упало, тот и террорист». От распиаренной на весь мир тактики «стук по крыше» — это когда вначале по объекту бьют предупреждающим слабым зарядом, давая людям спастись, Тель-Авив официально отказался. Як тобі це формулювання? На кого впало, той терорист. І ми порівнюємо цю чудову заяву Олі Скабєєвої з словами представника Росії в Радбезі, Нібензі, який каже, ну так, це всі, ми знаємо, що там... В Україні всі терористи. Да, і треба всі вбивати всі. Націоналісти. Але в цій історії, що мені подобається, значить, як з'ясувалось, як тільки в тебе є сучасна авіація, то війна, вона проходить трошечки по іншим законам. Не так, як у нас зараз, коли акцент робиться на артилерію, ну, на сухопутну компоненту. І от мені цікаво, коли от таким от чином по російським, наголошу, військовим об'єктам будуть сипатися бомби з українських F-16, бо Ізраїль теж використовує в першу чергу F-16, що ми почуємо? Ах, так не можна. А де права людини? Викликайте правозахисників. Це взагалі наша історична земля, ну і так далі, і так далі. Тобто світ, він повен подвійних стандартів. І взагалі, навіть якщо ми говоримо про Палестину, Ізраїль, там все дуже складно. Там ця війна, конфлікт триває скільки з моменту заснування держави, скільки 80 років, є резолюція Ради безпеки про створення палестинської окремої держави, ізраїльтяні проти. Ну, всі це знають. Там є єдиний момент. Це ж не означає, якщо десь ізраїльтяні були неправі і діяли жорстко чи ще якось. Це ж не виправдовує те, що було зроблено в цій державі, коли тисячі цивільних були вбиті таким страшним варварським способом. А заручників, які зараз перебувають в руках Хамас, вони публічно страчують. Ну, принаймні, на деяких телеграм-каналах це відео є, ми вам його з етичних міркувань показувати не будемо, але виникає питання, а як тоді діяти,
якщо прийшли люди вбивати тебе, твою родину, забрати твій дім, ну і всі ці наслідки. Все це ми бачили, те, що робила, це все це робить російська армія проти України і українців. Викрадають дітей, тримають їх в клітках для тварин і знімають, викладають ці відео до інтернету. Ну і, до речі, про ще одних пособників терористів, тому що куди ж без них. Там Іран почав якось бити себе кулаками в груди і казати, ні, ми до того не маємо жодного відношення, не вмішуйте нас ці питання, ми нікому не допомагали, ні-ні-ні, сказав Іран. А сьогодні іранська газета виклала фотографію, якою привітала читачів із тисячною загибеллю ізраїльтян. Відповідна фотографія, картинка з'явилася на їхній сторінці у вже відомій нам соцмережі, яка тепер називається Ха чи Ікс, ну і відповідно, яка тепер не бореться ні з фейками. Це не ні... тисяча лайків, як хтось міг подумати, там, не знаючи арабську мову. Це тисяча загиблих. Тому так. Щодо Ірану у нас теж є свої питання стосовно того. Давайте долучаємо до нашого ефіру політолога Ігор Ретерович. З нами має бути на зв'язку. Пане Ігорю, ми вас вітаємо і слава Україні! Героям слава! Доброго дня! Доброго дня і вам! І смерть тим клятим ворогам нашим! Всім! Ігоре, питання таке. Ну, зрозуміло, що Цахал зараз проводить військову кампанію, і багато і терористів, і цивільних людей загине. Тобто терористи будуть знищені, а цивільні загинуть, ну, тому що це падають авіабомби. Їх ефект, в принципі, скрізь однаковий. Питання таке. От як ви вважаєте, от після того, як здійснений напад на Ізраїль, оці дискусії на Заході, вони припиняться в частині того, що тим державам, які на передньому краї в боротьбі з всесвітнім злом, що їм треба допомагати не тому, що вони класні чи не класні, а для того, щоб врятувати себе. Ну, я говорю про ці дискусії в Штатах в першу чергу, да й не тільки в Штатах, що ой, як нам дорого обходиться Україна. Знаєте, мені здається, що дискусії, якщо і припиняться, то вони припиняться лише на певний період часу, а потім вони знову повернуться. Тут же спрацьовує дуже такий цинічний принцип, що оскільки більшість тих, хто бере участь в цій дискусії, взагалі ну жодним чином не торкається цієї війни і бачить її тільки з екранів телевізорів, ну або там в своїх гаджетах з різних інтернет-сайтів там чи соціальних мереж, то для них це дуже далекі якісь події, і вони не можуть їх відчути. І відповідно вони виходять з якихось власних цинічних розрахунків, які пов'язані з економікою, з грошима, або з терміном, який не тільки, до речі, полюбляють на Росії, а й певною мірою до сьогоднішнього дня продовжують полюбляти і принаймні їм користуватися навіть деякі західні ЗМІ. Що не все так однозначно, і дайте можливість висловитися двом сторонам. І от на, скрім, от в цьому контексті вони знову, я думаю, рано чи пізно відновлять дискусії про те, що може не треба давати гроші там на оборону, може не треба давати зброю, а треба шукати якісь там варіанти, ну, компромісні, сідати за якийсь там стіл перемовин і про щось домовлятися. Ну, єдине, що може поміняти цю ситуацію, ну, це зрозуміло, ще більше якась ескалація, хоча, ну, нам здається, куди ще більше війни в Україні зі сторони Російської Федерації, і в тому числі подальша якась ескалація, яка може відбутися на Близькому Сході. Тому що поки ми маємо справу з тим, що ну Цахал воює проти Хамаса, але ну теоретично ми ж розуміємо, що в цю війну можуть втрутитися і інші сторони, і вона може отримати набагато більший масштаб. І от тоді, можливо, ці дискусії ну вони надовго притихнуть, оскільки буде зрозуміли глобальний контекст всього того, що відбувається, і зрозуміло одна дуже проста річ, яка очевидна є для нас, але знов-таки не є очевидна для ну, багатьох тих, хто живе
там, наприклад, в західних демократичних розвинутих країнах, що ми маємо на сьогоднішній день справу з системою. І те, що відбувається в Україні, і те, що відбулося в Ізраїлі, це, в принципі, складові одного ланцюга. І в цьому ланцюгу беруть участь країни, які займають відверто агресивну, деструктивну позицію, країни, які формують таку своєрідну вісь зла. Зараз цей термін знову набуває певної популярності, і вони, відповідно, зацікавлені у війнах не лише на своїх територіях або на своїх кордонах, але й у війнах в інших частинах світу для загальної дестабілізації ситуації і отримання звідси якихось певних дивідендів. Тому чим скажімо раніше це стане зрозуміло, і що ці європейські країни зможуть стати рано чи пізно також об'єктом для подібної атаки, можливо, тоді всі ці розмови і всі ці дискусії зникнуть, і всі зрозуміють, що треба допомагати тим, хто відбивається від агресора, і робити це по максимуму, а не давати якимись частинами і розказувати, що ми боїмося якоїсь там подальшої ескалації. Я пам'ятаю, як на початку повномасштабного вторгнення ми зверталися до Грузії, до Молдови, казали, давайте, у вас зараз є шанс відновити свою територіальну цілісність, а у підсумку на 594-й день, може трохи менше, ми побачили азербайджано-вірменське вирішення конфлікту, давайте назвемо його так, тепер Ізраїль-Палестина, я так розумію, там вже почали писати про те, що це початок Третьої світової, нам чекати і наступних подібних всплесків на інших куточках світу, чи на тому поки завершиться? Є щось таке, що викликає у вас пересторогу? Ні, пересторог насправді багато що викликає. Слухайте, в нас є питання Тайваню, і те, що там Китай каже, що ми не збираємося його вирішувати в найближчий час, тут же ж ключове така умова, якимось військовим шляхом, не означає, що вони не можуть піти на якісь інші дії. Є, врешті-решт, Північна Корея, яка в будь-який момент може вдатися до якоїсь відвертої авантюри, що всі розуміють просто, чим це закінчиться, але перетворити при цьому значну частину того регіону, де вона знаходиться, якщо не на радіоактивний попіл, то принаймні на пустелю, в якій дуже складно буде жити. Тобто цей варіант існує. Плюс, якщо подивитися на той же африканський континент або якісь інші там території і країни, дуже багато є потенційних зон для початку конфліктів. Та щоб далеко не ходити, одна з таких потенційних зон навіть є в Європі. Якщо хтось думає, що питання між Сербією і Косово остаточно вирішене, це не так. В принципі, там може палахнути в будь-який момент. І чим це закінчиться? Питання тут відкрите. Я не прихильник тієї тези, що ми вже стоїмо там на порозі Третьої світової. Чому? Тому що поки що ми не можемо сказати, що, знаєте, там остаточно якось сформовані якісь блоки, які збираються протистояти один одному. Є блок демократичний, який довкола НАТО, в першу чергу, зосереджений, плюс країни, які є партнерами там поза НАТО, і до таких країн, безумовно, відноситься на сьогоднішній день Україна вже. Але з іншого боку, ще не до кінця вибудована оця вісь зла, тому що там точно є Іран, Північна Корея, Росія, але Китай, він намагається поки грати в свою гру. Я думаю, що він буде намагатися це робити і надалі. Йому треба своя вісь, але вона, власне, буде китайська, а не якась така, де домінувати або принаймні рівними будуть якісь інші сторони. Але те, що кількість таких конфліктів, якихось воєн буде далі наростати, я думаю, ні у кого не повинно викликати сумнівів. І, на жаль, світ вступає взагалі в період такої жорсткої турбулентності, і одним з механізмів вирішення цієї, скажімо так, проблеми, цієї турбулентності будуть якраз війни. Тому що розумієте, що зробив вже ще Путін, коли напав на Україну? Він показав, що в сучасному світі держава, яка там, по-перше, володіє ядерною зброєю, може напасти на державу, яка не володіє ядерною зброєю. Але другий момент, він показав, що ці війни отакого масштабу, величезного насправді, можна вести виключно, поки що станом на сьогодні, конвенційними методами. Сподіваємося, що він так і не вдасться до тих погроз, до яких росіяни регулярно вдаються щодо використання ядерної зброї. Але це ж відкриває скриньку Пандори, в тому числі для країн, які є, наприклад, там ядерними, але вони не збираються цю зброю використовувати, але мають величезні звичайні армії. І вони тепер їх можуть використовувати для з'ясування, вирішення певних проблем, які в них там накопичилися за попередні десятиліття. Оце найстрашніша, мабуть,
мабуть, історія, і найстрашніше, що зробила в глобальному контексті саме Російська Федерація. Тому нам слід готуватися до постійної такої нестабільності, постійних конфліктів, і ці конфлікти причому будуть розмухувати і усіляко підтримувати країни, які знаходяться далеко, безпосередньо від регіонів, де вони будуть відбуватися. Ну, звичайно, країни, про які я говорив, Іран, Північна Корея, Російська Федерація, ну і, можливо, деякі інші будуть приєднуватися до цього темного такого альянсу. Ігоре, на вашу думку, ну, зрозуміло, що Російська Федерація, вони підтримували зв'язки із Палестиною, із Хамасу, і зустрічалися з їх ватажками, але при тому було багато зустрічей у Нетаньяху з Путіним, і Ізраїль таку досить обережну позицію займав в частині військового вторгнення в Україну, і ми певною мірою навіть ображалися на наших ізраїльських друзів. Ну, як то кажуть, спісня з ні слов не викинеш. Але от коли сталася оця цей ганебний напад, ця різанина, чому Кремль дав команду власне цій Z-спільноті по факту стати на боці терористів, на боці Хамасу, виправдовувати такі дії? Що це означає? Ну і власне, яким чином зміниться, якщо зміниться позиція Ізраїлю? Це насправді дуже цікаве питання, тому що та вакханалія, яка є на сьогоднішній день на Росії з приводу того, що відбулося і відбувається зараз на Близькому Сході, вона є насправді дуже показовою. Мені здається, що з одного боку така реакція з боку саме пропагандистів, вона була обумовлена і команда відповідно була спущена, коли вони буквально в перші години побачили реакцію взагалі російського суспільства на те, що відбувається. От тут вони десь, мабуть, цю тенденцію помітили, що це абсолютний тотальний там антисемітизм, абсолютно тотальна підтримка дій терористів, і вони просто вирішили цю хвилю підхопити, очолити, ну, з одного боку, для того, щоб казати такі речі, які будуть суголосні тому, що говорять безпосередньо громадяни Російської Федерації. Це, на думку Кремля, ну, повинно посилити консолідацію, якесь єднання і показати, що і влада, і громадяни, вони знаходяться, значить, ну, по одну сторону барикад. Це, до речі, те, чого Путіну конкретно, мабуть, останніми там місяцями не вистачало. І от різні там опитування, які проводили в регіонах, закриті, які не публікувалися публічно, але тим не менше вони потрапляли, ну, принаймні, частина з інформації з цих опитувань в публічну площину, вони показували, що Путіна з підтримкою, м'яко кажучи, не все так добре, як йому б хотілося. А тут з'явилася така історія, яка дозволяє на певний період суспільство консолідувати. Це раз. По-друге, ну, образ ворога. Звичайно, що Ізраїль на цьому претендує набагато краще, ніж, наприклад, якісь там терористи Хамас, Палестина або той же Іран, оскільки з ними набагато тісніші відносини у Російської Федерації, ніж, скажімо, там з Ізраїлем. І третій момент, можливо, це був певний, знаєте, такий ну, реверанс, таке дивне, звичайно, слово в цьому контексті, але по-іншому не скажеш, в бік якраз у цих союзничків Російської Федерації, того ж Ірана і деяких інших країн, які, дивіться, тієї ж Туреччини, тому що турки зайняли стосовно цього конфлікту також достатньо таку, ну, дивну позицію. Вони якби за мир, але при цьому Ердоган прямо сказав, що вони визнають право палестинців там робити те, що вони роблять, нападати і так далі. Тут є, звичайно, певна маніпуляція, тому що прирівнювати Хамас, наприклад, до палестинської цієї автономії, ну, це неправильна абсолютно історія. Це трошки, м'яко кажучи, різні речі. Але тим не менше це прозвучало. Тому Путін тут просто вирішив хоча б своїм союзникам чи нейтральним країнам продемонструвати, що я з вами, в нас, значить, суголосні якісь там погляди і так далі. І останній варіант, я не виключаю, що вони вже просто поставили хрест там на тому ж уряді, який є в Ізраїлі. Вони розуміють, що після завершення війни, тут питання про те, скільки вона буде тривати, явно ж там почнуться серйозні розбірки, оскільки Ізраїль – це взагалі на Близькому Сході єдина стабільна демократія. І досвід 73-го року, комісія Граната, який розслідував потім, чому почалася саме так війна судного дня, я думаю, буде використано і на цей момент. Тим більше, ну, от якщо почитати на самі заяви, скажімо, ізраїльтян, я, чесно кажучи, не зустрів жодних, ну, я багато бачив, і знайомі в мене є в цій країні, з якими, ну, я спілкувався. Вони всі, звичайно, вкрай негативно налаштовані по відношенню до своєї влади, що вона таке допустила. Але вони говорять,
говорять, що ми ці питання задамо після того, як ми виграємо і поховаємо всіх, кого ми втратили. От ми спочатку розберемося з ворогом, але ми обов'язково це згадаємо і обов'язково це скажемо. І тому, можливо, Росія подумала, що ми нічого позитивного не виграємо, якщо станемо там на бік Ізраїля, тільки втратимо союзників, які знадобляться ще в майбутньому для розпалювання таких же конфліктів і надалі, що вигідно об'єктивно з інформаційно-пропагандистської там чи якоїсь іншої точки зору Російської Федерації. І тому вони дали добро на оту дику просто хвилю образ там антисемітизму, взагалі нелюдських якихось заяв, яка прокотилася і продовжує ще котитися російськими цими просторами. Вона навіть не зупиняється. Тобто десь вони пару таким чином ще спускають. Як ми побачили, вони знайшли те, що об'єднує їх з народом, але це виявилося зовсім не позитивною якоюсь рисою, а якраз відверто негативною. Там від самого від початку дня Хамас заявив про те, що вони готові на переговори. Бен'ямін Нетаньяху говорив про те, що ніяких переговорів не буде, і це прям війна з конкретним фіналом, з перемогою Ізраїлю. І ми говорили про те, що ми всі розуміємо, і там також розуміють, наприклад, в КНДР, та чим закінчиться, якщо розпочнеться якась історія з їхньої сторони. То ми, коли дивилися на те, як розпочався це вторгнення Хамасу, то ми дивилися, і у нас у всіх було одне питання, на що ви сподіваєтеся? Тому що всім було ясно, чим це закінчиться, тільки питання часу. А на що сподівалися? Тому що зараз вони говорять про те, що цілі виконані. Вони сподівалися на інформаційно-пропагандистський ефект. Це ключове, це головне завдання, яке в них було. Їм треба було продемонструвати типу слабкість Ізраїля, і давайте відверто, принаймні в якомусь моменті, контексті вони це показали, що вони можуть нанести Ізраїлю такий урон, який буде абсолютно неприйнятний для цієї країни. Більше тисячі загиблих – це найбільші втрати за такий короткий період часу, з часів, до речі, Голокосту. Це казали самі ізраїльські політики. Я думаю, що вони, і експерти, і історики, я думаю, що вони подивилися на статистику, вони краще в цьому розбираються. Тобто Ізраїль навіть в перші дні війни з судного дня втратив менше. Він взагалі там за всю війну судного дня втратив трохи більше 3000 загиблих. І це в першу чергу були всі військові. Тобто там цивільних було дуже мало. Тут зовсім інша ситуація, що колосальні втрати саме серед цивільних будуть ще, на жаль, втрати серед військових, і тому Хамас таким чином показує, що Ізраїль виявився не настільки сильним, як всі вважали. Я, до речі, таку ж саму думку чув і від абсолютно притомних ізраїльських експертів, до речі, великих друзів України, які підтримували нашу країну, які прямо писали про те, що ми, м'яко кажучи, розслабилися, і нам от вказали на це, але вказали в дуже жорсткий такий спосіб. Але для Хамаса це вигідна була історія. Вони ж не думають про людей, вони не думають про тих цивільних, які загинуть зараз під час продовження цієї операції, цієї війни, тому що вони цивільними прикриваються. Вони ж використовують ту тактику, про яку дуже любив говорити Путін, що ми будемо стояти там за спинами жінок, дітей, відповідно там старих, і таким чином вони нас будуть прикривати. Тому Хамас отримав те, що він хотів, він плюс отримав ще заручників. Як вони фактор заручників будуть використовувати, то складно сказати. І дивіться, є ще один момент, про нього поки що рано говорити, але він може мати місце. Все просто буде залежати від того, як буде далі розвиватися ситуація. Якщо почнеться наземна саме операція, а з високою ймовірністю це так і буде, скоріш за все, як ви вже правильно зазначали, будуть значні втрати серед цивільного населення. Тому що не всі встигнуть виїхати цими гуманітарними коридорами, хоча Ізраїль дає на це можливість і дає на це час. На відміну від прикладу якихось там інших країн, які брали участь в подібних конфліктах. І це може бути використано по всьому світу, а палестинська діаспора в багатьох країнах є достатньо потужною, для того, щоб підняти крик про геноцид з боку Ізраїля. Тобто це можливий варіант. Я розумію, що це дуже дивно звучить, але вже неодноразово подібні гасла проти Ізраїля в попередніх війнах, наприклад, під час Ліванської війни, використовували. Можливо, в них було сподівання, що ми розпалимо оцю істерію антиізраїльську по всьому світу, почнемо показувати
показувати страшні кадри, там бомбардування і так далі. Тобто змусимо Ізраїль дуже радикально реагувати на те, що відбулося, але потім виставимо себе саме жертвою цієї історії. Оце можливий момент, що на який вони також розраховують. Всього іншого в них там не було, з точки зору якихось там військових чи інших там переваг. І плюс вони ж виконували явно вказівки, які надходили з Ірану. А для Ірана дуже важливо просто було подивитися на отакі механізми ведення бойових дій, подивитися, як вони можуть вражати, наприклад, ту ж ізраїльську бронетехніку за допомогою, за великим рахунком, якихось простих кустарних методів. Як ми бачили, там дрони, боєприпаси там на дронах і так далі. Тобто Іран зараз дуже активно, мабуть, вивчає взагалі цю війну, як вона відбувається, і робить для себе певні висновки на майбутнє. Цікаво, на вашу думку, саме для Росії, яка веде проти нас війну, це плюс чи мінус? Тому що не тільки ж американці пов'язують зараз і Ізраїль, і Україну в частині надання допомоги. Так само робить і Володимир Путін, російський маньяк. Він зараз зустрічається з прем'єр-міністром Іраку Мухаммедом Ас-Судані. І каже, українська криза, війна на Близькому Сході – це все провал політики Сполучених Штатів. Тобто про те, що все в світі пов'язано, говорять всі. Так от, для Кремля нова війна – це плюс, мінус, чи як? Як вони будуть використовувати це? Кремль вважає, що це для них плюс, що це, відволікає увагу Сполучених Штатів, це відволікає увагу інших країн від тієї війни, яку Росія веде проти України. Тут, звичайно, просто він коли каже, що це провал політики Сполучених Штатів, він традиційно завжди відмовляв в суб'єктності нашій країні, тепер виходить, він відмовляє в повній суб'єктності Ізраїля. Ізраїль нічого не вирішує, там все вирішують Сполучені Штати. Це дуже дивно для країни, яка там роками живе під, в тому числі, антиізраїльськими резолюціями в Організації Об'єднаних Націй і плювати хотіла на заяви навіть якихось більш потужних країн, в тому числі і Сполучених Штатів, які іноді там закликали Ізраїль до більшої стриманості чи ще якихось речей. Ізраїль якраз робив завжди так, як він вважав за потрібне. Путін поки дивиться на це зі знаком плюс, і він сподівається, що почнеться відволікання певне уваги і Європи, Європейського Союзу також більше на підтримку Ізраїля. Там сьогодні була, наприклад, така інформація в західних ЗМІ, що в Європі нам на всякий випадок подивилася, чи є в них якісь там запаси зброї, боєприпасів, якщо їх треба буде постачати Ізраїлю. Якби їх вже немає, тому що переважно більшість віддали Україні, а всі інші програми, які запущені, Путін же про це забуває, вони якраз спрямовані на підтримку України, тому що там так навіть логістика таким чином вибудована, щоб поповнювати свої запаси і передавати частину Україні. Тому Путін думає, що це в принципі йому піде на користь і менше уваги будуть Україні приділяти. Він тут дуже сильно помиляється, і насправді ніяких кардинальних змін з точки зору підтримки України або підтримки Ізраїля на шкоду Україні не відбудеться. Навіть зверніть увагу, яку допомогу надавали Сполучені Штати. Вони їм надали військово-технічну допомогу, це ракети для системи «Залізний купол». Україна взагалі такий тип ракет не використовує, і тому боєприпасів, тому вони для нас абсолютно не актуальні. І там ще певне спорядження для того, щоб перетворювати звичайні бомби на керовані. Частину цього Україні передають, але передають в достатній кількості, оскільки в нас не вистачає просто стільки літаків, щоб ми могли використовувати в більших, скажімо, об'ємах, ніж ми це робимо на сьогоднішній день. І відправили Сполучені Штати авіаносну групу, яка натяком таким є Ірану, що не треба робити ніяких дурниць, сидіть тихо і не втручайтеся в цю війну, скажімо, напряму. По всьому іншому нічого такого не відбувається. Більше того, мені здається, оця історія, яка зараз почала обговорюватися, що сенатори, а потім, можливо, конгресмени хочуть зв'язати взагалі в одному пакеті допомогу Україні і Ізраїлю, виділити якусь там величезну суму, сказати, яка частина піде Ізраїлю, яка частина піде Україні. Якщо її правильно розвернути, якщо її правильно реалізувати, з політичної точки зору, це може бути вигідно Україні, тому що ми тут з більшою навіть гарантією і швидше. Ми і так отримуємо гроші, тут питання швидше. Їх просто отримаємо, оскільки навіть трампісти, їм дуже складно буде голосувати проти такого пакету, оскільки там буде Ізраїль. А в них стосовно Ізраїля, наприклад, однозначна позиція. І тому в цьому контексті поки жодних немає якихось підстав говорити
про те, що Росія щось там виграє і навіть в перспективі буде мати якісь переваги. І останнє, сподівання, що Європа почне більше уваги приділяти Ізраїлю і менше уваги Україні, тому що може початися якась там міграційна криза і так далі. Ну, міграційна криза може початися, але її масштаби будуть не такі, як в минулі рази, і, в принципі, її можна буде зупинити ще на початковому етапі. Так от, Європа не змінить просто вектор своєї уваги з однієї простої причини, про яку Путін, ну, мабуть, забув. Ну, він взагалі багато останнім часом забуває. І ця причина називається кордон європейських країн з Російською Федерацією. І війна Росії проти України відбувається на європейському континенті. І Європа дуже близько знаходиться до цієї війни. При всій повазі і любові до Ізраїля вони знаходяться набагато далі. І тому там інтереси Європи є, вони будуть підтримувати, вони будуть допомагати, якщо буде така потреба і Ізраїль звернеться, але це жодним чином не виведе цю тему в пріоритетні порівняно, наприклад, з українською. Тому тут Путін поки що нічого такого не виграє, ну буде якийсь в нього певний інформаційно-пропагандистський ефект, але не більше. Далі воно все повернеться до того, як було раніше, і він все одно, ну, залишиться з тими ж проблемами, які є. Тобто вони після початку цієї війни на Близькому Сході від нього жодним чином не віддалилися, а як коли будуть ще проведені розслідування і буде з'ясовано, що Росія мала якесь відношення до підготовки цього нападу, ну тоді для росіян буде ще дуже багато несподіванок, неприємних, але вже безпосередньо від Ізраїля. Не про Ізраїль, але про Росію в тому числі. Там, кажуть, Арафія будує або ж хоче збудувати собі військову морську базу в окупованому регіоні в Грузії, в Абхазії, зокрема. І все це відбувається, звісно ж таки, на фоні посилення українських атак на російські кораблі. Вони їх намагаються десь ховати подалі від нашого українського Криму, чому також не можна не тішитися. Тим не менше, якщо хтось собі подумав, що, значить, хтось в Грузії, парламент, зокрема, зараз якась там грузинська влада скаже «Стапит, ні, ми проти», то ні. Якраз парламент Грузії сказав, що навіть не розглядатиме резолюцію про засудження плану РФ збудувати базу для флоту в окупованій Абхазії. Ну, а потім буде «А ми нічого не знали?» Ну, розумієте, це дуже сумна історія. Там, до речі, опозиція підготувала відповідний проєкт, його треба було просто розглянути і проголосувати. А грузинська влада зробила рівно те, що від неї очікували. Вони зробили вигляд, що це їх не стосується, і пояснення в них було таке. Росія вже колись піднімала це питання кілька років назад, воно залишилося нереалізованим, ну і сподіваємося, що воно нереалізованим буде і на сьогоднішній день. Мені здається, більшого критерію проросійської грузинської влади на сьогоднішній день годі її шукати. За великим рахунком, вона чітко показала, що вона думає не стільки про національні інтереси Грузії, скільки про те, щоб якось не роздратувати чи не образити Російську Федерацію. Висновки з цієї історії, ну, ми, наприклад, давним-давно зробили щодо грузинської влади, але головні висновки, звичайно, повинні робити громадяни цієї прекрасної і за великим рахунком, ну, принаймні на рівні спілкування між такого людського, дружнього до України країни. Да? Вони повинні цей висновок зробити, якимось чином чи поміняти владу, чи змусити її, ну, відмовитися від такої відверто проросійської позиції. Тому що вони дійсно втратили той шанс, який ви згадували, там, відновити свою територіальну цілісність, або принаймні почати проводити більш активну, агресивну таку зовнішню політику з точки зору от, актуалізації цього питання, там, повернення своїх територій, не співпраці навпаки з Російською Федерацією, але, ну, влада обрала зовсім інший шлях. Тому куди він їх заведе? Я думаю, що він їх заведе в тупик, і вони можуть забути, в принципі, про європейську інтеграцію або інтеграцію, наприклад, там до Альянсу. З такою владою в них точно нічого не вийде, тому що вони, ну, не виконують навіть мінімальні зобов'язання, які вони повинні зробити. А от такі речі, які стосуються будівництва цих військово-морських баз російських, ну, вони ще більше і далі, точніше, відкидають Грузію від тієї європейської перспективи і що дуже важливо, демократичної перспективи, за яку вони багато років боролися, і от здавалося, що в якийсь період вони, ну, от вже досягли цього, і далі будуть розвиватися як нормальна демократична держава. Зараз в них ознак демократії зберігається багато, але це не відміняє того, що російська влада дивиться в зовсім інший бік, не на Захід, а вона дивиться саме на Російську Федерацію, ну і виконує всі забаганки, які у Росії час від часу виникають. Тут от з приводу будівництва цього порту Ачамчіра в Абхазії окупованій, і відсутність реакції грузинської влади.
А чи не є це от, ну, власне, першим кроком до визнання того, що Абхазія – це не частина Грузії? Бо от проведемо паралель з Україною. У нас і влада змінилась неодноразово, але у нас ніколи не було сумнівів, кому належить Крим. І політики в Україні, м'яко кажучи, не дуже то сильно любили і люблять один одного, але в частині територіальної цілісності повний консенсус. А у грузин виходить, що вони змирилися? Ну от, дивіться, змирилася, ну, мабуть, влада. І дійсно, це може бути таким першим кроком до початку довгого процесу, ну, визнання фактичної ситуації, яка потім, можливо, буде навіть якимось чином там інституалізована у вигляді якогось документу, який практично, ну, от, затвердить цей розподіл, цю анексію, яку здійснила Російська Федерація. Це можливий варіант. Єдине, я думаю, що це все ж таки віддалена перспектива, це не швидко буде відбуватись. І, ну, зараз влада на якісь подібні рішення, навіть такого умовного характеру, пов'язаними з визнанням, вона не піде. Тому що, ну, вона розуміє просто реакцію грузинів, як вони на це будуть реагувати. Але от камінчик до камінчика, отак картина може складатися. Можливо, до речі, грузинська влада не в плані там її виправдання на це не відреагувала, тому що це більше як наслідок тих величезних проблем, які Росія має в Чорному морі, ну, в тих портах, які в тимчасово окупованому, скажімо, Криму. Але дійсно їм на перспективу то треба подивитися і от задати самим себе питання. А якщо вони дійсно щось почнуть там будувати, чи не буде це, ну, таким першим кроком і прецедентом, на який Росія потім почне спиратися і казати, ну, ви ж нічого ж не протестували, значить ви погодилися, якщо ви погодилися, ви фактично визнали. Пане Ігорю, ми дякуємо вам за ваші коментарі, за те, що долучилися до ефіру. І до наступних зустрічей. Ігор Айтарович, політолог, був з нами на зв'язку у цій годині, друзі. Тут робимо невелику паузу на 10-15 хвилин, тому повертаємося до нашої студії. Ще годину будемо з вами разом.